до вашої уваги лот під номером 30014. Це жіночі шапки бренду Mustang. Ось така, подивіться, є шапочка. 100% котон. Ось. Також є ось така шапочка, вона є в двох кольорах. Сіра та чорна. А також є ось такий формат, також два кольори, сіра та чорна. Ось матеріал, можете побачити на екрані цієї шапочки. Всього в лоті буде 11 штук, сам лот буде коштувати 1650 гривень. А собівартість однієї одиниці – всього 150 гривень. За деталями звертайтесь до наших менеджерів, а також на наші вайбер-канали. Всім дякую!